Українська на часі. У Дніпрі запрацював розмовний клуб під кодовою назвою «Паляниця». Це аби подолати мовний бар'єр та в колі однодумців перейти на Солов'їно. Відтак оволодіти державною та вдосконалити знання можна в канадсько-українському центрі при обласній бібліотеці. Навчання більше нагадує родинне спілкування. На курсах побувала і знімальна група відкритого. Попрошу в нашу маленьку українську лотерею зіграти, витягнути якесь українське слово і правильно його прочитати. Рушниця. Що це таке? Ну те, що будемо орків бити. Так починається розмовний клуб «Паляниця». Завітала на навчання і пані Галина. Жінка у Дніпрі вже майже 60 років. Українську розуміє, а от спілкуватися нею не може. На шлях до ідеальної мови стала тільки зараз, бо зрозуміла, розмовляти російською соромно. Я купила десь на 200 гривень різних посібників для першого, четвертого класу. Ну і для старшого класу, дома, домашні завдання, читаю вслух. Велика подяка телевидению. Орет весь день і тільки українська. У мене вже в мозгах українські слова. Це серйозно. Поспілкуватися Солов'їною прийшла і Олександра. Вона на зустрічі разом із сином. Українська мова – це наша мова, але ж працювати над собою треба кожного дня. Бо якщо щось не читати, не спілкуватися мовою, вона ніби і ржавіє. І завтра ти розумієш, що вже не можу і слово вимовити. Тому кожного дня, і ми дуже любимо з сином ходити на різні заходи, вивчати нашу рідну культуру, нашу рідну мову, вдосконалюватися. І спілкування з людьми. 13-річному Сергію незабаром до школи. Хлопчик вважає, навчання цьогоріч буде суто україномовним. Тому вдосконалювати знання треба заздалегідь. До цього у нас була російська школа, мали російську мову, але зараз, напевно, її не буде. А ти би хотів якою мовою навчатися? Можливо, скоріш за все, українською. Це ж державна мова, її треба знати. Поліпшити свої мовні знання прийшла й Ірина. Жінка ділиться. Спочатку повномасштабної війни повністю відмовилась від всього російського. Звісно, і від мови. Я перейшла на українські книжки, дивлюсь там українські фільми. Ну, якщо це переклад, то тільки українською. Слухаю виключно українську музику. Прям категорично відмовилася від російських виконавців, тому що українське – це є найкраще. Купуємо українське. Слухаємо українське, і все буде Україна. На таких заняттях жодних правил. Слухачі відразу переходять до практики та спілкуються у клубі виключно українською. Людям бракує україномовного середовища. І перш ніж нам вимагати від них перейти на українську мову, не скажу такі слова, як хейтити і тролити, бо є українське слово «цькувати». І перш ніж їх цькувати за те, що вони не переходять на українську мову, треба їм допомогти, зокрема, створенням більшого україномовного середовища. Організатори зазначають, курси стануть у пригоді не тільки початківцям, а й людям, які вже більш-менш володіють Солов'їною. Заняття у розмовному клубі «Паляниця» двічі на місяць. Вся необхідна інформація у Facebook канадсько-українського бібліотечного центру у Дніпрі. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».